ЄС посилив норми викидів вуглекислих газів для нових автомобілів. З 2030 року вони повинні скоротитися на 37,5% для легковиків та на 31% для вантажівок. До такої домовленості представники Європарламенту та країн-членів ЄС дійшли вчора під час напружених переговорів. Проміж ними визначили 2025 рік. До цього часу викиди двоокису вуглецю мають знизитися на 15%.